Тепер кожен мешканець міста, зайшовши на сайт міської ради, в розділ «Бюджет міста» може побачити його повну візуалізацію. Розбивка по кожному місяцю, по доходах, по видатках, можна побачити розбивку по галузях. Бюджет Хмельницького – не секретні сухі дані, а зрозуміла інформація у вигляді діаграм для всіх, хто вміє користуватися інтернетом. Зокрема, і для підлітків. Це і є філософія нового проекту громадських активістів та міської ради «Відкритий бюджет». Ми маємо зробити його зрозумілим для 11-класника. Ось. І також він має бути простим у використанні органами влади, оскільки ми розуміємо, що це робочий час, там потрібно підвантажувати файл, але на даний момент це займає близько 15 хвилин на місяць, тому що, ну, я наскільки знаю, попередні погодили щомісяця оновлювати інформацію. Хмельницький став другим містом України після Львова, де візуалізували місцеву казну. Онлайн-послугу розробили на грантові гроші. Наступним етапом проекту «Відкритий бюджет» стане запровадження онлайн-додатку, так званої «Карти ремонтів», де буде оприлюднюватися інформація про ремонти і реконструкцію комунальних об'єктів Хмельницького. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.